Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Марка. В той час, як знову була сила народу, а не мали що їсти, закликав Ісус учнів і каже їм: «Жаль мені цих людей, ось вони уже 3 дні зі мною і не мають що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть у дорозі. Деякі бо з них прийшли здалека». Учні йому відповіли: «Звідкіль хто міг би нагодувати їх хлібом тут у пустелі?» Він спитав їх: «Скільки маєте хлібів?» 7 відповіли. Тоді він велів народові сісти на землю, і взявши 7 хлібів та воздавши хвалу, розламав їх, дав учням, щоб роздавали, і вони роздавали народові. Мали вони також 2 рибок. Він благословив їх і наказав теж роздати. І вони їли і наситилися, і зібрали 7 кошів кусків, що зосталися. Було їх яких 4000, і відпустив їх, відійшовши відразу в човен з учнями, прибув Далманут край. Не тільки люди, котрі приходили до Ісуса з потребою і зверталися до Нього, отримували Його допомогу, отримували, зцілялися, були свідками чуда. Але також і ті, які йшли за Ісусом, були бенефіціарами Його співчуття, Його любові, Його вміння спостерігати. Як чуємо в сьогоднішньому Євангелії, Ісус є свідомий, що люди приходили звідусі, а деякі навіть з далеких регіонів. І про це свідчило, напевно, спосіб, який вони говорили. А отже, Ісус чув, як вони розмовляли між собою. Ісус був між ними, Він їх бачив. Але кому, як не апостолам, тобто учням, ті, які є поруч Нього, яких покликав, щоб були разом з Ним, мав розповісти про свою турботу? Жаль мені цих людей, які так здалека прийшли, щоб мене слухати. Жаль мені цих людей, які приходять. І відповідь учнів, яка не є неначе вторуванням слова Ісуса, але є чисто людським міркуванням. Не маємо хліба, не маємо звідки взяти для стількох людей. Могли б запитати, що можеш запропонувати. Вже ж були також учасниками чуда розмноження хлібів для 5000 народу. Тут ми маємо 4000 людей і 7 повних кошів, які залишилося, тобто повнота. Навіть нікому нічого не забракло, тому що всі ми є у молитві Ісуса, всі ми є в Його турботі. І як учні Ісуса маємо не боятися представити в цьому нашому служінні Йому те, що ми маємо, навіть якщо цього є небагато. А Він сам своїм словом, своєю молитвою подбає за те, щоб розмножити. Господи Ісусе, ми також є разом з Тобою у Твоєму човні, яким є Церква. В наших спільнотах парафіяльних творимо одну єдину велику родину, але в наших спільнотах є чимало тих, хто є в потребі. Навчи нас почуватися родиною і вміти ділитися нашими дарами і талантами, щоб допомагати, витягати і підтримувати одні одних, так як Ти це навчив нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.